спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ніку, а як ти думаєш, легенди – це просто цікаві історії? Ні, вони багато чому навчають нас. Як навчають? Вони що, підручники чи вчителі? І те, й інше. Легенди вчать нас історію рідного краю, його географії, звичаю і ще дечого. А чого саме ще можуть вони навчити? Ось, наприклад, наступна наша легенда про ювеліра й його синів. І про що вчить вона, дізнаємось згодом. Жив колись у Криму, в селищі Карасу-Базар, старий ювелір діду Насим. Мав він трьох синів, та не дуже то вони його любили. Жив він деякий час у свого старшого сина. Батьку, а чи ви не хочете поостити всередульшого сина? А то ви так довго вже в нас, все щось їсте і їсте, а де в нас стільки їжі? Відправив старший син батька до середнього погостювати. Ви у нас вже декілька днів. Невже не сумуєте без молодшого сина? Батьку, та що ви хліб, то їсте і їсте. Он сухарі гризіть, ні, щоб грошенят принести. Ідіть ще когось обідати. Як добре, що ви так по-сусідськи зайшли до мене на чебуреки. Дякую, Гулюш. Недаремно твоє ім'я означає усмішка. А як у вас справи? Погано. Не поважають мене сини. Ніхто не хоче, щоб я у нього жив на старість. А ви зробіть, як я вам пораджу. Отче, я був добрим ювеліром. Ото заповідаю свої цінності тому, хто добре догляне мене на старість. Кажуть, що наш батько заповів скриню золоту тому, то його доглядатиме. Я давно казав старому, хай йде жити до мене. Ні-ні, він останнім часом мій хліб їв, в мене й поживе. Після такого заповіту ювелірний син жив по року в кожного сина. І всі сини раптом почали любити його й догоджати. Помер ювелір в добрі і затишку. А його сини, достойно поховавши батька, побігли до священника. Відкривайте, отче, скриню. Тато повинен був усе мені заповісти. Ні, мені. Ні, мені. Ось ваша спадщина, записка. Заповідаю вам, сини мої, найбільшу цінність у світі – мудрість. Виховуйте своїх дітей так, щоб у старості не боялися за останні дні. Я зрозумів, легенди також вчать нас поваги до старших, турботи про них. І взагалі вони розказують про стосунки між людьми. Дослухайтесь до легенд і ви, наші глядачі,